На вкраденому авто далеко. Не заїдеш. Вчора, 8 січня, до поліції звернувся лучанин, у якого вкрали машину. Він розповів, що на кілька хвилин відійшов у справах і автівку залишив відкритою. Щоправда, разом із ключами всередині. Злодій не опустив такої нагоди. Хоча далеко не заїхав, бо вже за декілька хвилин влаштував аварію. Його затримали патрульні. Виявилося, що чоловік був п'яний. У той же день до відділку звернувся житель Ковальського району, який вранці не знайшов свій мопед. Поліцейські запідозрили, що до крадіж. Ки його 23-річний товариш кризія затримали, а скутер знайшли у сусідньому селі. Тепер обидва підозрювані чекають на вирок суду.